Преблагу жиму ріжні шкодлівці і хороти спричинили шкоду на шацах та окрім за сцену порасти незадоволення ані з урожаями. Урожай на житу сам мав і добрі, і лоші барс. Мав сам еврофіт семе, так же дзе вероватно діж і то према сайно село і то ту ми веці ізрозило. Коло 6,6 сам мав по гектару. А при каналу і у тих слабших жемах, розумієте, там сам мав 2 тони по гектару. Глодари не заобійшли ані один з найугляднійших маєтків, який все у верху по урожаях, поліопередне газдовство Магліч у Бачки Магличу. Danas baš završavamo žetvu i možemo reći da smo u principu zadovoljni s obzirom kakvi su prinosi u Vojvodini, odnosno u Južnobačkom okrugu. I tu urožaj podruceli, bo mali parceli pod jarcom za zmenšanima urožajami od 20% po 80%, ali je žito menje stradalo, ta prosekovo maju 5,9 toni po hektare, co ljemku zmenje od veciročnog proseku.